Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Буває, прокидаєшся зранку, а на Росії вже щось палає. В Білгородській області горить нафтобаза, а також пошкоджено завод мостових металоконструкцій. Тут виробляли деталі для Кримського мосту. Ну що ж, тепер не будуть. UPD там ще оголосили про жовтий рівень терористичної небезпеки. Але ж ми знаємо, що це не допоможе, пише Олексій Гончаренко. І так по порядку. Завод виготовляє мостові металоконструкції, що використовуються для Кримського мосту. Полум'я видно за багато кілометрів. Місцеві пабліки Білгорода повідомляють про вибух на Борисівському заводі мостових металоконструкцій. В області інформують про приліт до нафтобази. Варто зазначити, що саме на БЗ ММК виробляються мостові металоконструкції, що використовуються для Кримського мосту. Горять цистерни, полум'я заввишки близько 50 метрів. Видно за багато кілометрів. У гасінні пожежі вже задіяні служби МНС. Також близько 17:00 було повідомлення про приліт біля нафтобази. Після бавовни в небо почали здійматися клуби диму. Також на пабліках підтверджують, за словами очевидців, що вогнем із нафтобази серйозно пошкоджено виробництво Борисівського заводу мостових металоконструкцій, на якому була робоча зміна. Інформацію вже підтвердив і губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Снаряди потрапили на територію промислового заводу. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Людей встигли вивезти на безпечну відстань, заявив Гладков. Нагадаємо, раніше ми вже повідомляли про те, що мешканців прифронтових регіонів Росії постійно накриває бавовна. Ба більше, нещодавно це визнав кремлівський диктатор Владимир Путін. Є чимало відеороликів, на яких росіяни волають про те, що потерпають від війни. Біля них стріляють, постійно щось вибухає, це порушує їхній спокійний сон. Відповідно, треба було якось реагувати. Тоталітарний диктатор за допомогою пропаганди сказав своє слово. Про це 24-му каналу сказав військовий ЗСУ, експерт з питань національної безпеки Іван Варченко. У Росії короткі руки, щоб сьогодні зупинити справедливу відплату. Вона надходить чи то від власних ракет, які не долітають до території України, чи то від російських партизанів, чи то від українських захисників, які знищують тили, пункти управління, місця дислокації та склади ворога на будь-якій території, куди можуть дістати наші засоби ураження, запевняє військовий. Росіяни вже продемонстрували усе, на що здатні у межах конвенційної війни. Вони хизуються своєю дивозброєю, яка є у багатьох держав. Єдине, чим вони можуть вразити світ, це перетнути усі червоні лінії і натиснути на ядерну кнопку. Усе, що вони можуть показати у сучасній війні, яка певною мірою регламентується міжнародними правилами і нормами ведення війни, вони вже показали. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!